83 мільйони гривень заробітної плати заборгували підприємства Одеської області. Про це повідомили на засіданні колегії облдержадміністрації. Основним боржником серед них є Одеський нафтопереробний завод. Його борг перед співробітниками сягає майже 31 мільйона гривень. А по заробітній платі в сільському господарстві, промисловості, будівництві, торгівлі від 30 до 48% у нас менше, ніж в середньому по Україні. Якщо ми вийдемо на середню по Україні, ми додатково будемо мати ще один бюджет розвитку –